Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні! Так, героям слава, вітаю вас. Почнімо з цієї зустрічі, яку справді ми теж очікуємо, бо розуміємо, що говорити про Україну, скоріш за все, там будуть. А що можуть говорити на цій зустрічі там про Україну і як на це на нас загалом впливатиме ця зустріч Байдена і лідера Китаю? Почати варто з того, що Україна, в принципі, стала певним маркером. Маркером міжнародної стабільності, як безпекової, себто військової, так і політичної. І давайте згадаємо, що Китай, незважаючи на те, що офіційно Пекін Росії не допомагав, він робив це лише через власні приватні компанії та через Північну Корею, він все-таки був активно залучений в російську агресію, він знав, що відбувається, він бачив, як це відбувається. І для нього це багато в чому було маркером. Маркером того, як Захід буде реагувати, якщо Китай почне щось активне проти Тайваню. І ми побачили, що американці докладали дуже багато зусиль, щоб не допустити повноцінного втручання Китаю у ту війну, яку розв'язала Росія. І насправді американцям багато в чому це здалося, бо вони не передали Росію нічого з того, що росіяни вимагали в китайців, ще починаючи з березня минулого року. Тому китайці зацікавлені в тому, аби випрацювати на нашому фоні певні нові правила гри. Тобто зрозуміти, що дозволено, що не дозволено, на які провокації вони можуть йти, на які не можуть, як американці будуть реагувати в кожному випадку. І по суті Україна в цьому плані вона якраз стане, як я вже казав, таким собі маркером, що окей, що не окей. Тобто це перший важливий показник, такий собі геостратегічний. Другий, який дійсно вже напряму на нас вплине, це питання ядерного шантажу і взагалі застосування зброї масового знищення. Як ви пам'ятаєте, починаючи ще з літа минулого року, коли росіяни дуже багато шантажували, і на фоні ЗС, і в принципі застосуванням ядерної зброї як такої, китайці щоразу дуже гостро на це реагували. Вони кожного разу казали, що це неприпустимим, і Китай буде цьому опиратися. Вони не звинувачували Росію напряму, вони не вказували на Путіна, але всім було зрозуміло, про кого вони мають на увазі. І тому це друге важливе питання, що насправді Китай може стати гарантером, може стати запобіжником, який не дозволить Кремлю, який не дозволить Москві, ну, дійти до цього останнього рубежу використання зброї масового знищення. І американці точно будуть на цьому наполягати. Інша тема, яку також хочемо з вами обговорити, тому що справді буде відбуватися ця зустріч, за нею будуть точно всі стежити і потім вже робити якісь висновки навіть після тих заяв, які будуть звучати з Білого Дому в тому числі. Зараз, ну, от те, що знаємо і те, що ви аналізуєте, це теж так є. Заява екс-командувача НАТО в Європі Джеймса Ставрідіса про те, що Україна має піти за корейським сценарієм закінчення війни Росії з Росією і почати переговори про укладення договору «Земля за мир». Написав він про це в своїй авторській колонці для Bloomberg. Тиснути на Захід ми би мали, щоб отримати серйозну допомогу відбудові, вступити в НАТО. І от третій, той він називається «Останній урок Кореї для України» у викладенні його. Це необхідність змиритися принаймні на деякий час з російською окупацією Південного Сходу. У нас є короткий матеріал, давайте подивимося, а тоді поговоримо про це. Україні потрібно на деякий час змиритись з окупацією Сходу і вимагати більшої підтримки від Заходу. Саме таким шлях до перемоги України у війні бачить колишній командувач військами НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс. Він вважає, що Україні варто піти за корейським сценарієм закінчення війни з Росією і почати переговори про укладення договору «Земля за мир». Про це Ставрідіс написав в авторській статті для Bloomberg. Зокрема, Ставрідіс вважає, що Україна повинна на певний період прийняти окупацію східних регіонів. Такий результат війни начебто означатиме, що Путін програв її. У певному сенсі всі будуть ненавидіти такий результат, але пам'ятайте, що російський президент Володимир Путін також ненавидить такий результат. Це означатиме, що він явно і повністю провалив свою мету підкорити цілу Україну, і йому доведеться задовольнитися понівеченими в боях і сильно замінованими частинами Південного Сходу. Також Джеймс Ставріді зазначає, що Південна Корея змогла відродитися після війни лише за допомогою Заходу. І таким чином має діяти зараз Україна. Першим кроком до цього він називає необхідність вступу України в НАТО. На його думку, процедура приєднання до Альянсу може відбуватись і без повної деокупації українських територій. Він також заперечив думку про те, що вступ України в НАТО стимулюватиме Росію йти далі.
Потенційно війна між НАТО та Росією можлива лише як колективне рішення усіх 32 членів Альянсу. Тож вона не почнеться автоматично, якщо Україна приєднається до НАТО до закінчення війни. Окрім того, на думку колишнього командувача військ НАТО, Україна зараз має тиснути на Захід, аби отримати якнайбільше допомоги у відбудові країни. І на це можуть використати сотні мільярдів доларів росіян, які перебувають під санкціями Заходу. Каріна Нечитайло, телеканал НТА. Ніяких мирних угод з Росією не буде і не може бути. Проти цього вже виступили Сполучені Штати Америки. Америка проти будь-яких територіальних поступок Росії. Натомість, як стверджує посол США при ОБСЄ, Майкл Карпентер, вони будуть і далі підтримувати Україну в боротьбі. Бачимо зараз цитату. Україна не впаде. Я думаю, що ми виходимо з того, що США підтримуватимуть Україну разом з усіма нашими партнерами і союзниками, включно з приблизно 50 країнами, які беруть участь у контрактній групі, контактній по Україні, відомі також як формат «Рамштайн». Тому ми не допустимо, щоб це сталося. Пане Олександре, чому ця заява саме зараз з'явилася? До чого вона так? І як її сприймати українцям? Ну, треба розуміти, що питання щодо українського майбутнього в НАТО, щодо нашого вступу в Альянс, воно постійно присутнє в інформаційному просторі. Вже багато тижнів іде розмова про те, що Захід вже зараз має готуватися до Вашингтонського саміту наступного року, що треба вже зараз розуміти, за яким планом, за якою стратегією Україна йде вперед. Певним каталізатором цього всього стало, до речі, рішення Європейської комісії про те, що з Україною варто починати переговори, про те, що дійсно Україна має рухатися вперед у своєму вступі до Європейського Союзу. Дуже багато наших партнерів просто ці два процеси пов'язують. І відповідно, паралельно ми ще бачимо загострення в американських виборах. Ми бачимо, що політичні пристрасті там тільки починають розпалюватися, тому не дивно, що це питання так чи інак виникає. Але тут треба розуміти декілька «але». Ну, по-перше, план про частковий, так званий частковий вступ України до НАТО, тобто тих територій, які ми наразі контролюємо, які не є тимчасово окупованими, він давно був. Він, по суті, просувається ще з середини минулого року. Але давайте згадаємо, що він починався. Він починався з нашого, в лапках, улюбленого провокатора Генрі Кісінджера, який казав, що Україну треба брати в НАТО прямо тут і прямо зараз, для того, щоб не дати Україні почати контрнаступ. І для того, щоб регулювати цей конфлікт так, щоб просто він закінчився. От просто зафіксувати те становище, яке є, і Україна не пішла в контрнаступ. Навіщо це Кісінджеру? Він просто розуміє, що якщо Україна буде в НАТО, от як, до речі, правильно написав колишній командуючий сил Європі, треба погодження 32 держав на те, щоб розпочати деокупацію українських територій. Чи можемо ми собі уявити, що умовна Словаччина, умовна Угорщина, умовна Люксембург, Ісландія дадуть згоду разом з українцями воювати за відновлення контролю над Донецьком, над Маріуполем, над Кримом і так далі? Ну, тобто це абсолютно зрозуміло, що цього не буде. І вступ України в НАТО до хоча б якихось чітких гарантій того, що нам допоможуть відновити цей контроль, або до повного відновлення контролю, означатиме, що це буде не тимчасова відмова від цих територій, а що потім ми залишимося або сам на сам, коли захочемо відновити контроль, або що цього, в принципі, не станеться. А от, в принципі, порівняння України і ситуації того, що в нас відбувається з Кореєю, наскільки воно коректне і, ну, таке, яке може бути застосоване? Воно дуже натягнуте, м'яко кажучи. Тому що все-таки, коли ми говоримо про Корею, ми говоримо про дві альтернативні системи. Ми говоримо про повноцінно функціонуючі дві держави. Про різницю ідеології, про різні погляди на розвиток однієї тієї ж держави. Коли ми говоримо про російсько-українську війну, ми говоримо про те, що ідея Росії в тому, що України в принципі не має існувати. І українців як народу не має існувати. Української культури як етносоціального явища не має існувати. Тобто в випадку Кореї ми оперуємо зовсім іншими поняттями, ми оперуємо іншою методологією. Ми дивимося на конфлікт зовсім з іншої сторони. Тому насправді, це не той варіант, який нам треба розглядати. Набагато наближенішим до того, що відбувається, можна було б застосувати хорватський варіант. Та й то треба розуміти, що в хорватів не було такого сусіда, як Росія, і не було постійної підтримки цієї тимчасово окупованої території.
Тобто український випадок, він в багатьох аспектах унікальний. Як говорять, скажімо так, старожили сфери міжнародних відносин, не можна порівнювати історичні події з сучасністю. Сучасність занадто непередбачена. Тому всі ідеї про корейський сценарій, про хорватський сценарій, про будь-які інші сценарії для України, ну, це дуже і дуже сильно спрощує наш контекст і не завжди є для нас вигідним. І ще одна заява, яка прозвучала від міністра закордонних справ Литви, Габріеліус Лендсбрігс, його звати, і він сказав, що Путін може перемогти через дискусії в США і вагання Європи, і вважає, що от якраз через вагання західних союзників в подальшій підтримці України Кремль знову може повірити в свою перемогу в війні. І коли литовського міністра запитали, чи на його думку на час Україні, чи не час Україні почати думати про перемовини з огляду на усі поточні обставини, він відповів заперечно, мовляв, усі перемовини – це шлях до дня перемоги в Москві. Ми зараз бачимо його цитату, я зачитаю. Зараз ситуація виглядає так, що Путін готується здмухувати пил зі своїх планів на день перемоги, який він відклав на полицю на деякий час. Але побачивши дискусію в Вашингтоні, неспроможність Європи рухатися далі у питанні військової підтримки України та зростаючий тиск на українські сили на фронті, він, думаю, зараз може радісно почати планувати знову. Як ви сприймаєте такі заяви? Чи справді те, про що говорить міністр закордонних справ Литви, має місце? Ну, деякі речі, мабуть, українці теж погодяться. Як на мене, ця заява дуже правильна. Тобто це не панікерство, це не те, що все пропало, гіпс знімають клієнту, їжджайте, все, і нам не треба взагалі пам'ятати про Україну. Це навпаки заклик для Заходу зрозуміти, що актуальність допомоги, потрібність цієї допомоги, нагальність, навіть, скажімо так, постачання озброєння, макрофінансової допомоги і так далі, для України зараз така сама, як вона була в лютому, в березні минулого року. І вона такою буде залишатися. Тобто він чітко промалював ті сценарії, які дійсно є можливими. Він показав, що Москва жодної секунди не відмовлялася від своєї ідеї про повне захоплення України, про знищення України, про продовження того терору, який вони роблять. Тобто це дуже правильно, що є на Заході в нас такі партнери, які можуть дуже правдиво, дуже відкрито, дуже чітко говорити те саме, що українська дипломатія, українські експерти-аналітики, українське керівництво також говорить на Заході, що не треба думати, що перемога України – це 100% гарантія, і все, можна нічого більше в Україну не вкладати, що жодних проблем немає, що допомога все рівно буде. Треба чітко розуміти, що щодень, щогодинно нам потрібна ця підтримка. І постійно потрібно наголошувати на тому, що ми не маємо ставати політизованим питанням. Ми не маємо ставати питанням внутрішньополітичного протиборства. Оце такий маленький пас в сторону виборів в Сполучених Штатах, де, на жаль, трампійська частина партії республіканської намагається це так використовувати. Якраз хотіла запитати, наскільки от справді вибори в Сполучених Штатах Америки, вони будуть на цьому всьому, ну, не те, щоб грати, але відігравати роль у тому, що буде відбуватися в нас і як будуть далі сприймати можливість і вагомість того, що нам треба допомагати, бо і події на фронті однозначно вони впливатимуть, і ось ці всі міжнародні зустрічі. А що би ще ви відзначили з того, що справді, ну, матиме такий глобальний вплив на те, що як будуть далі події розгортатися у війні Росії проти України? Трішки в нас підвис скайп. Якщо є наш гість, то можемо його повернути. Якщо не маємо, наразі зірвався, але залишиться таке запитання практично риторичне, без відповіді. Хоча, думаю, що в інших ефірах зможемо поспілкуватися. Це був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Є з нами пан Олександр, ще повернувся. Я казала і запитувала вас про те, які події, напевно, все-таки з зовнішньої політики і з таких міжнародних справ будуть впливати на хід, не те, щоб на хід нашої війни, тому що тут ми знаємо, що зброя потрібна і щоб ми перемагали, але все ж на те, як буде розгортатися довкола ситуація, чи будуть нас до чогось схиляти, не будуть, що впливатиме?
Треба розуміти, що американські вибори я, в принципі, ставив би наріжним каменем в цьому всьому, тому що ми переходимо в етап нової холодної війни. Ми ж покинемо Вашингтоном. І все-таки Вашингтон є лідером демократичного блоку, блоку західного світу, західних демократій. І позиція Вашингтону буде залишатися визначальною як у форматі Рамштайн, так і у форматі підтримки України на двосторонніх форматах. Тому все-таки результати цих виборів будуть для нас надзвичайно важливими. Поки що, звісно, картина не найбільш оптимістична, але повірте, судові справи, які ведуться проти Дональда Трампа, ще зіграють свою роль, і насправді вже в березні наступного року ситуація може драматично в позитивну сторону змінитися для України. Це перший аспект. Другий аспект, у нас поки що про це доволі мало говорять, але все-таки наступного року або в січні, або в березні, або на худий кінець в червні будуть вибори в Сполученому Королівстві Великої Британії. В принципі, 95% британського політикуму підтримують Україну і готові надавати нам допомогу. Але ми всі розуміємо, що вибори, особливо достатньо скандальні, достатньо активні, а вони в Британії точно такі будуть, це певний момент відволікання, це те, що відволіче дійсно увагу від не лише України, але в принципі від зовнішньої політики. Також визначальним буде комунікація Пекін-Вашингтон. Ця зустріч Байдена і Сі, яка скоро відбудеться, наступні зустрічі, які точно будуть, і вся наступна комунікація, це задасть нам певний наратив, певні межі і рамки тієї допомоги, яку ми можемо отримати, і тих правил нових міжнародного протистояння, які будуть. І четверте, поки що достатньо актуальний аспект, це, звісно, події на Близькому Сході. Тобто, чи є досі ризик розростання конфлікту в регіональний конфлікт? Чи дійсно буде активне залучення Ірану, Росії, інших терористичних організацій на кшталт Хезболи? Наскільки оперативно і ефективно зможе ізраїльські сили оборони вирішити ситуацію із Хамасом? Це також дуже сильно впливатиме на Україну, не лише тому, що це питання відволікання уваги, як росіяни це подають, а тому, що це питання про готовність Заходу допомагати як Україні, так і іншим своїм партнерам.